Василь Гандзюк, голова Донаєвецької районної громадської організації «Контроль громади», каже, їхнє невеличке містечко почали відвідувати невідомі гості зі столиці і стверджує, їх приваблюють не місцеві визначні місця. У нас в Донаєвецькому районі зараз перетворився на маленький Київ. Повно машин з київськими номерами, ходять якісь хлопці спортивної статури, багато хлопців спортивної статури ходять, щось вони наглядають, щось вони вичікують чогось. Активіст переконує, насправді візитери тут для того, щоб проконтролювати і допомогти донаєвчанам обрати правильного мера. А ще стверджує, агітувати почали задовго до офіційного старту передвиборчої кампанії. Приїхали депутати Верховної Ради на сесії районної ради з трибуни, закликають відкрито голосувати за свою політичну силу. І коли ми, майданівці, виступили проти цього, сказали, що а при чому тут зараз вибори, ще виборча агітація не почалась, один з депутатів сказав, а хто буде дзякати, ми з тим розберемося. За словами активіста, розбиралися з донаєвецькими захисниками закону і на минулорічних парламентських виборах. Згадує, сам отримав 100 санів за свої переконання. Цьогоріч, каже, поки що без бійок. Проте, чим ближче до виборів, тим більше бруду. Приходячи на зустрічі з кандидатами у мери, вони заходять в районну райдержадміністрацію і лунають заклики проти влади нецензурними словами. Ми зрадили Майдан! Оті, хто стояли біля мене, стояли на Майдані, а тепер розкрадають державний бюджет на посадах Януковича. Ті, хто кричали «Слава Україні», а тепер крадуть. Три рази більше, ніж Янукович, ті, хто прорвали цю владу і дають нашим хлопцям гівно замість тушонки. Ви їх захищаєте. Однак таких суперечок та антиагітації цьогоріч в області значно менше, констатують активісти громадського руху «Чесно». Кажуть, ця передвиборча кампанія відзначилася беззмістовністю. Ми стикалися з такою ситуацією, що кандидат без своєї листівки навіть не знає, що він буде робити на окрузі. Це смішно, тому що людина апріорі має вивчити весь округ, має знати, що потрібно громадянам, спілкуватися з ними. Тобто це має бути діалог, а не роздати листівки з загальними гаслами «покращу», «підвищу». А от мандри кандидатів з однієї партії до іншої пов'язують із недостатньою політичною зрілістю суспільства. У багатьох людей немає якоїсь сталої політичної позиції, і на місцевому рівні партії не сприймаються місцевими політиками як ідеологічні інструменти. Вони міняють партії в залежності від певних, скажімо, від певної кон'юнктури, від певних політичних віянь. Громадські активісти наголошують, головне, аби передвиборчі політичні ігри не перешкодили громадянам зробити свідомий вибір та реалізувати своє гарантоване державою право на волевиявлення.